Пока нет. Чому? Потому что нет возможности, потому что не знаем, что будет завтра. Водоканал там не работает сейчас, поэтому за водоканал не платим. А так все заплатим. Потому что сейчас не до того. Вот как-то, ты, понятно, сейчас уже плюс-минус, когда тихо, уже отвлекаешься от всей этой войны, можно так сказать. Но чтобы доходило до прям расчетов коммунальных, то сейчас просто все деньги, в принципе, на еду. За газ, за воду, за интернет. Пока все. Повні суми чи, можливо, половина? Повні. Ну, я вважаю, що задовженість потім буде тяжело платити. Ми сподіваємося, що все буде добре. Миколаївці зараз найменше сплачують за тепло та воду. Найбільше – по платіжках за вивіз побутових відходів. Загалом сплата комунальних платежів у місті впала до 30%, говорить Володимир Ніколайчук, заступник начальника управління житловим господарством департаменту ЖКГ Миколаївської міської ради. Показник, найвищий показник – це в будинках, де створено ОСББ, за житлову послугу сплачують більше, ніж 50%. Натомість в будинках, де створено управляючої компанії чи обраного управителя, там, на жаль, платежі менше 40%. Тому ситуація наразі така. І, до речі, навіть в тих областях, ми робили аналіз більш ширше, в тих областях, де не йде активні бойові дії, це Захід України, Центр України, там теж зараз рівень впав до 50% загальних сплат. Якщо така тенденція буде зберігатись, підприємства не матимуть оборотних грошей. Це призведе до неможливості їх утримання, говорить Володимир Ніколайчук. З цим погоджується і у Миколаївському комунальному підприємстві «Миколаївводоканал». Звичайно, ми не покинемо ні миколаївців, не покинемо свою роботу. Ми будемо виконувати свої функціональні обов'язки, ми будемо працювати і надалі, але це буде трохи важче для нас, тому що ми повинні постійно, скажімо так, заправляти пальним наші аварійні автомобілі. Ми повинні постійно робити знезараження води, тобто нам потрібні для закупівлі реагентів, тобто іншого джерела доходів, як плати за комунальні послуги від миколаївців, у нас вже немає. Міський інформаційний розрахунковий центр зараз не надає платіжки миколаївцям. Рахунки за використання комунальних послуг треба дізнаватись безпосередньо на підприємствах, говорить Володимир Ніколайчук. Наразі людям просто необхідно звернутися до постачальника послуг або зайти на їх відповідний інтернет-сайт, веб-ресурс, сторінку в Фейсбуці. Всі опублікували, це точно, це перевірена інформація. Знайти реквізити для сплати і розрахувати, який платіж в нього є на сьогоднішній день. Або подзвонити відповідно до абонвідділу і з'ясувати, скільки на сьогоднішній день абонвідділи працюють, тобто дозвонитися можна. Ольга Руда, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.